Ви, пане президенте, розпочинаючи засідання Національної ради реформ, дуже високо підняли планку. Повертаючись до питання сьогоднішнього виступу і тих меседжів, які пролунали. І один з основних меседжів стосується єдності. Ви, як ніхто, маєте найбільший політичний досвід в цій країні. І я хочу вас запевнити, Петро Олексійович, що у нас є тільки один шлях, і я перший прихильник і ваш союзник. Шлях єдності, шлях поступу вперед і шлях відповідальності перед нашою країною. Це країна, в якій народились ми, в якій живемо ми і за яку ми відповідаємо, як обрані народом України політичні лідери. І під вашим керівництвом, шановний Петро Олексійович, з нашою спільною політичною волею, з усією відповідальністю перед українським народом, ми все пройдемо. Ми приймемо не тільки податковий кодекс і бюджет, пане президент. Ми зробимо нашу країну успішною. І наступний візит або президента Сполучених Штатів Америки, або будь-якого іншого лідера, який нас сьогодні підтримують, буде з наступним меседжем. Їм це вдалося. Це вдалося президенту, це вдалося уряду і в першу чергу це вдалося народу України.